Монументалізму, творчості Григорія Синиці. Виставка з такою назвою відкрилася у музеї-квартирі видатного криворізького художника. Музеїчні панно, флоромозаїка та ескізи віком щонайменше півстоліття, виконані разом із соратниками Синиці у Донецьку та Олександрії. Монументальні роботи Синиці раніше обділяли увагою, кажуть організатори виставки. В тому році ми знайшли олександрійські мозаїки. Я дуже активно почала шукати дещо в нього ще таке є. Зараз реставруємо мозаїку в 7-й школі в Кривому Розі. Планується ряд лекцій про його монументальне саме мистецтво, про його вклад в розвиток українського монументального мистецтва. І тому у цьому контексті і ця виставка.